Давай, давай, давай! Плавця Михайла Романишина на березі вже виглядають. Зустріти спортсмена прийшли дружина з дітьми та журналісти. На Оболонську набережну у Києві він дістався із затримкою. Странний від спорту плавання. Вроді бачиш орієнтир, потім через час він опять орієнтир, потім через час він не приближається. Встречна волна була неприємна. Ждали сильного течення, да, от не дождались. Михайло Романишин пливе Дніпром уже третій день. Щодоби долає по 20-25 кілометрів. Пливе по 10 годин, спить не більше 6. Їсть нерідко теж під час плавання. З лодки подають питання, тобто в основному це як у беременна жінка, що захочу. Там такі бувають іноді, тобто снікерс, там щось соленого і так далі. От все, що є на лодці, я прошу, мені там далі пожували, поплив далі. До запливу готувався 4 роки, розповідає спортсмен. Нині ж завдання ускладнюють хвилі, водорості та холодна вода. Та найважче, зізнається, бути далеко від родини. Дружина з дітьми уболівають на суші. Міша підготовлював мене морально, я к этому була готова. І ми його підтримуємо, ми віримо, що він допливе. Вірить в успіх і тренер Карен Абрамов. Він супроводжує заплив, веслуючи у човні. Виконує функції не тільки наставника, а й масажиста, кухаря і медика. Поряд і в спеку, і в дощ. На лодці промок, ну а що робити? Я ж не скажу, Міша, извини, я промок. Він пливе. На лодці тяжело, але я завжди знаю, що йому в 100 разів тяжелее там в воді. Тому що йому холодно, мишці болять. Ночувати команді теж доводиться у польових умовах. Загалом мусять подолати майже 1000 кілометрів і вийти на рекорд України за довжиною дистанції. Заплив фіксують за допомогою GPS-передавачів. Розстояння 11700, 3 часа 28 хвилин. И темп минута 46 получилось за 100 метров. Человек гребет руками и ногами впервые на такой длинной дистанции. Наше основное правило фиксации этого достижения было тем, что чтобы трек, который прерывается вечером перед ночевкой, начинался с утра с той же точки. И по координатам они клеились в непрерывный маршрут. Спортсмен наголошує, на рекорд йде заради високої мети. Цель – это все-таки привлечь внимание молодежи к спорту, отвернуть их от чего-то такого губительного, да, наверное. Вредних привичок. І от екологія. Дуже сильно пострадала із-за зелені в Дніпрі. Опинитися у фінальній точці запливу в Херсоні плавець планує вже на початку вересня. Утім, каже, це лише розминка. За рік збирається рушити з Одеси до Стамбулу і переплисти Чорне море. Олена Соловйова, Віктор Прокопенко, 5 канал.